Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Не забудьте підписатися на наш канал кращої української аналітики в Ютубі, і поїхали! Напередодні чергового саміту Україна-ЄС рашкінська пропаганда викотила цікаву заяву. Так би мовити, нове бачення Зеленського від Кремля і місця України у світі. Ну і, власне, чого ж хоче Рашка від України, якою б хотіла вона її бачити. Все це у вигляді тексту. Немножко текст по-дебільному написан. Це таке собі продовження нещодавньої маразматичної статті Путіна. А написав її цього разу, щоправда, вже екс-президент Димон Медведєв. І носить вона промовисту назву. Почему безсмысленные контакты с нынешним украинским руководством? И там є два важливі меседжі, які варто знати всім активним українцям. Адже спрямовані вони і Зеленському, і, власне, всьому українському народу. Тобто нам з вами. Совпадение, не думаю. Почнемо з першої ж фрази. Коза з вовком тягалася, тільки шкура від кози засталася. Ну, окрім ідіотизму, вічного ідіотизму російського керівництва, коли воно намагається типу говорити українською з вічними помилками, звичайно, тут є дуже важлива історія. Напевно, найважливіша в усій цій так званій статті. Тобто, власне, меседж про Україну і США, типу українці – це кози, а значить, це американські – це вовки, і тому, мовляв, не треба з ними водитися нам, тому що вони нас з'їдять. Але, на мій погляд, вийшло, що називається, за фрейтом. Поза як насправді про козу і вовка – це тупо про ставлення Рашки до нас, тобто хижака до своєї жертви. Я просто похлопаю. Ну а далі, власне, про Зеленського. Отже, раніше, як ви пам'ятаєте, Кремль від нього чекав зміни політики. Очікував, як, власне, Зеленський обіцяв, що той буде шукати мір в очах Путіна. На умовах, звичайно, повної капітуляції. На таке, чесно кажучи, навіть Зеленський не зміг піти, звичайно, в першу чергу з почуття власного самозбереження, адже зрозумів, що як тільки він почне так вже здавати Україну, то його просто викинуть з Банкової при першій же спробі. Це точно моя промова? Однак давайте ж не забувати, що Зеленський продовжує повторювати, що він вірить у зустріч з Путіним. Щоправда, паралельно в руслі своєї, я не знаю, як це, Єрмако-дипломатії намагається, типу, їх потролити в Кремлі. Мовляв, типа, ну да, ми, звісно, віримо, що ми з вами щось можемо вирішити, але от насправді чого вони не хочуть зустрічатися? Бо Путін просто боїться. Ну, звичайно, це для такого, знаєте, пацанчика з Пітерської подворотні, яким є Путін, це, типу, знаєте, такий, типу, чисто наїзд. На яку, понятне діло, треба, звісно, чекати відповідочку лоху. Мені 42-го. Я ж не лох. Щоправда, самому відповідку такому вже лоху кидати не по масті, ну, типу, западло. Тому має кинути хтось такий, щоб самим фактом того, що він відповідає, вже принижував власне лоха. От Медведєв, який якраз, власне, зараз у відставці, такі собі міні-опалі, це ідеальний варіант. Типу свій, дружок, звісно, кремлівський, але типу він не при владі, типу він вже не президент, а так, ну, типу, от, що там, вольно тусуючися. Отже, ось що цей використаний гумовий виріб Кремля сказав, власне, про Зеленського. Цитую. Нынешний президент этой измученной страны – человек, имеющий определенные этнические корни, всю жизнь говоривший на русском языке. Более того, работавший в России и получавший значительные средства из российских источников. Тем не менее, в определенный момент, став руководителем государства, из страха получить очередной Майдан, направленный против его личной власти, полностью поменял политическую и нравственную ориентацию, а по сути отказался от своей идентичности, начал истово служить наиболее оголтелым националистическим силам Украины, которые, надо признаться, там всегда были, но составляли от силы 5-7% активного населения. Можно только представить, сколько омерзительно ему было совершить подобное нравственное сальто-мортале. Это напоминает безумную ситуацию, когда представители еврейской интеллигенции в нацистской Германии по идейным причинам попросились бы на службу в СС. Конечно, такое положение вызывает ежедневный когнитивный диссонанс в его душе и поступках. До речі, знову ж таки, зверніть увагу, хто постійно звертає увагу на етнічному походженні людей? Явно ж не українці. А потім ці ублюдки ще нам розповідають, що це ми нацисти. Ну окей, це само собою. Але ви звернули увагу, як в кожній ноці цього тексту йде таке собі просто презирство. Навіть вже не те, щоб ненависть, скоріше просто презирство до самого Зеленського і всього українського правлячого класу. Знову цитую.
Сама Украина не имеет никакой ценности на линии прямого противостояния западных сил, в том числе потенциально военного, с нашей страной. Дураков сражаться за Украину нет, а нам с вассалами дело иметь бессмысленно. Дела нужно вести сюзереном. Во главе Украины стоят слабые люди, которые стремятся только к тому, чтобы набить свои карманы. Причем желательно, на всякий случай, сохранив деньги в заграничном офшоре. Многих из них мы неплохо знаем. Лидера, который мог бы пожертвовать собой ради Украины, а не пытаться монетизировать свое пребывание у власти, не было, нет и, похоже, пока не будет. Напротив, когда речь идет о получении прибыли, ненависть к России и стремление в ЕС и НАТО уступают место корыстным мотивам, когда москаль с деньгами хоть и враг, но его деньги важнее вражды. И оце, друзі, дуже важливо. Крем чітко показує, що знає про офшори, про продажність українських політиків, яка триває десятиліттями. І тому вони показують, що ми в Кремлі не вважаємо вас державою, і тим більше там, що ті, хто у вас там при владі, вони не мають права вами керувати, тому що вони продажні суки. Так ми теж продажні суки. Ми теж свої бабки виводимо на захід, але ми все-таки круті бандоси, які тримають цю територію, і тільки ми маємо право тут вкрасти бабло, щоб потім його сховати десь там в Лондоні чи Берліні. Це тільки ми маємо право збирати тут данину і ховати її у своїх західних кураторів. А от ви, українці, хахли, мають бути васалами без права міняти свого сюзерена. Ну, чесно кажучи, так відверто, мені здається, Кремль ніколи не говорив. Це ж було вже. До речі, зацініть, наскільки не випадково те, що написав Медведєв, і як підтримує цей посил російська державна пропаганда у вигляді, ну, звичайно, Скабєєва. Тут тобі і трускавець, і тут тобі і бажання холодомору, і взагалі, знаєте, такий загальний тон жалюгідності і презирства до України. Одиозный слуга народа Давид Рахами превращается из нардепа в диджея. В неоновых лучах он хаотично танцует, коверкая бессменную классику группы Queen. Вокруг конфетти и подвыпившие нардепы. Весь этот пир во время чумы называется «Большая фракция». Съезд правящей партии «Слуга народа» в небольшом курортном Трускавце Львовской области. Уже второй в этом году, но сейчас особенные. Депутаты в перерывах между фуршетами сами себе вручали «Оскары» за работу. Хотя Зеленский оценил их деятельность на 3 с плюсом из 5, свои достижения отметил на 7-8 баллов по 12-бальной шкале. За эти 2,5 года у нас появилась цифровизация государства. Мы сегодня номер один в Европе. И это сделала и партия «Слуга народа». Статистически мы строим больше всех дорог в месяц. Номер один в Европе. Не случайно жители Трускавца называют большую фракцию большой фикцией. Зеленский соврал. Украинцы первые в Европе не по количеству построенных дорог. Кстати, раньше он говорил, что украинские дороги даже лучше американских. А по ценам на газ. 1000 кубометров на украинской энергетической бирже сейчас торгуются по $1500. Европейский фьючерсный рынок остался на отметке в 1200. Ну, а ми повертаємось до Дімона Медведєва. Далі в цій статті говориться, як завжди, от і ви вже це почули, про страшних нациків, 5-6%, які всім нав'язують страшне гасло «Слава Україні» і всім іншим, які, звичайно ж, тільки сплять і бачать, як вони хочуть дружити з Рефією. Тому, мовляв, робить висновок Дімон, треба просто почекати, поки вони себе дискредитують, і до влади прийдуть ті, хто вже не захоче воювати з Рашкою. Ну і спокійно потім ляже, мовляв, під Москву, а ми просто почекаємо, поки труп врага пропливе повз нас. І це, звичайно, повна брехня. Боже, яке кончене! Бо, по-перше, Рашка не вміє чекати і не вміє далеко планувати. Тактично вони вміють провести якусь операцію, там, знаєте, вбити Бандеру, там, налякати європейців газом, коли вони не очікували цього. Да, це вони вміють зробити. Але так само вони завжди програють на довгих відстанях через свій бичизм і невміння прораховувати наслідки своїх дій. От як з тим газом, да, вони зараз отримують величезні прибутки, вони зараз створюють гігантські проблеми для тієї ж таки України, але тепер європейці, навіть ті ж німці, тричі пришвидшать, знаєте, швидкість переходу на зелену енергетику і відмову від російського газу. От побачите, буквально протягом кількох років. Але, власне, якщо ми повертаємось до ситуації в Україні, абсолютно очевидно, що от якраз це брехня. Ніхто чекати просто, поки в Україні щось зміниться, не буде.
Ні, це послання говорить зовсім про інше. І насправді воно, власне, і писалося зовсім для іншого. Так для чого ж? А це, друзі, по суті, послання ще і ЄС, європейським елітам. Я нагадаю, що прямо зараз в Києві проходить саміт України-ЄС, який, може, і не прийме якихось суперпроривних рішень, але буде підписано ще кілька важливих угод. І взагалі, тим не менше, він покаже, що Україна все одно незмінно йде своїм західним курсом. Тому Росія ніби передає вустами цього Медведєва європейським елітам. Досить підтримувати нашого біглого васала, тобто Україну. Це наш кріпосний, який втік, але ми його повернемо, і все буде ок. Тим більше, що цей васал, він ще і нацист, тому його не можна підтримувати ні в якому разі. Ну от, власне, що на підтримку медведівських тез, знову ж таки, показує державна пропаганда Кремля. Это Первый канал, программа «Время покажет». В этой студии говорим о главном. Вот тревожный звонок поступил Украине от США, после которого Киеву пришлось встрепенуться и начать собственное расследование. Эта история, кстати, возникла не просто так, и она дает не один повод для размышлений. То ли это сигнал незалежно, что действительно пора уже навсегда забыть о НАТО, то ли это желание Америки наперед отмазаться и откреститься от набирающего силу украинского, не побоюсь слова, Талибана. Давайте разбираться. Киев снова по уши в грязи, от которой пытается отмыться. Американский университет Джорджа Вашингтона опубликовал доклад, ставший для незалежной настоящей головной болью. Утверждается, что главное военное учебное заведение Украины, поддерживаемое Госдепом, стало пристанищем для неонацистов. Доказательства из доклада демонстрируют, что с 2018 года Национальная академия сухопутных войск имени гетмана Петра Сагайдачного, которая является главным военным учебным заведением страны, стала домом для центурия, самопровозглашенного ордена европейского традиционализма, заявившего о цели перестроить армию страны в соответствии с правой идеологией. За дело пришлось взяться лично украинскому министру обороны. Теперь перед ним стоит невыполнимая задача оправдаться и откреститься от связи с националистами. Чому ж, власне, ми взагалі приділяємо увагу цій так званій статті? Ну тому що, повторюся, Зеленський продовжує мріяти про зустріч з Путіним, де він очі в очі щось там зможе змінити. Ну і він думає, що от якась там Кримська платформа, чи ще щось, що, знаєте, так, типа, з іншого боку йде, воно ніби має, ну знаєте, тролити і підштовхувати Путіна до цієї зустрічі і до зговірливості на цій зустрічі. Ну так от ця статтєчка Медведєва, це прям чергова, знаєте, така чітка і незамутнена відповідь. Ми вас, тобто Кремль, не вважаємо за людей. Взагалі. Ми будемо спілкуватися тільки з своїми. А це Медведчук і Ківа. Ківа, якого цього виродка реально показують майже кожен день у той ж такій Скабєєві. Москва цими статтєчками чітко дає зрозуміти. Час на півмір пройшов. Тільки повна покора. Тільки вона влаштує Москву. Торгуватися з Києвом, хто б не був на його чолі, ніхто тепер більше не буде. Або капітуляція, або війна. Третього не дано. Так що, типа, ой-ой, ми воюємо, но денежки та можна, да? Ні, такого більше не буде. І серйозність цього меседжу аж ніяк не є меншою від того, що сказаний він ротом Медведєва, а не там особисто кремлівського чахлика. І, до речі, в світлі газової війни і дуже загрозливої ситуації з газом та вугіллями, взагалі незрозумілістю, як Україна збирається з такими мінімальними запасами і цінами проходити опалювальний сезон і цілу довгу зиму, яка у нас триває, в принципі, майже півроку, то, ви знаєте, ці слова не виглядають порожнім блефом. Це настанова. Мовляв, хочете тепло в домі? Тоді, будь ласочка, прямий контракт «Газпромом» і, звичайно, повна покора, відмова від незалежності. Кріпосний має повернутися до свого баріна. Ну а то йому з барського плеча подарує тепліжка в домі. Мовляв, хочете знову заробляти на рашці, як Зеленський раніше, да? Значить, маєте бути васалом. Пробігти між краплинками більше не вийде. І оце, повторюся, головний меседж і Зеленському, і передовсім всім нам. Меседж канібала, який все так само голодний і все так само планує нас зжерти. Час ілюзій минув. Час нарешті зрозуміти, що від того, скільки триває війна з Рашкою, вона не стає менш гострою і цілі цієї війни аж ніяк не міняються. З боку Рашки так точно. Та й з нашої теж. Наша незалежність і наша мета. Медведєв черговий раз просто повторив для нас всіх. У нас немає вибору. Або перемога, або смерть.
бо для росіян не існує ніякої України. І це слід дуже добре розуміти на Банковій, на якій, як завжди, зайняті дрібнотравчатою внутрішньою гризнею, рейтингами, бажаннями переобратися на другий термін. Товариш Зеленський, оклигайте, в країні повна срака. Простіше кажучи, в країні срака. Повна. Це був проект «Без цензури» на порталі Цензурнет. Мене звати Богдан Буткевич. Сподіваюсь, вам сподобалося наше відео. Тоді, будь ласка, підтримайте нас лайком, коментарем. І обов'язково підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Ну і нагадаю, що у нас є амбітна мета, щоб наша з вами мережа розумних, активних інфлюенсерів, тобто людей в Україні, які впливають на події з точки зору патріотичності і розумності, ставало все більше. І ми хочемо 200 тисяч підписників до кінця року. І нам ніяк не досягти цієї мети без вас. Будьте з нами.